Вітаю! Ви дивитеся «Деталі» на 21-му каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Гараж замість зеленої зони. 40 заяв на приватизацію ділянок у дворах багатоповерхівок розглядає міська земельна комісія. У переліку навіть прохання виділити місце під гараж на пішохідних зонах, біля алей та на площах. Ані холодної зброї, ані підозрюваних. Подробиці розслідування резонансної бійки зі стріляниною на будівництві колишньої корони. Далі. Замість зеленої зони, тротуару та дитячого майданчику – гараж. У земельному відділі міськради наразі знаходиться близько 40 заяв з проханням надати дозвіл на приватизацію ділянок для встановлення індивідуальних гаражів. У переліку навіть прохання виділити місце на пішохідних зонах. А от на вулиці Володимирській ще у 2014-му депутати дозволили будувати гараж на ігровому майданчику. Мешканці вже 2 роки борються з несправедливим рішенням та вимагають його скасувати. Наталка Ігнаці продовжить. Ось ця зелена зона на вулиці Володимирській, яка слугує ігровим майданчиком, зоною відпочинку та садом, єдина на 5 багатоповерхівок. Ще у 2013 році мешканець одного з будинків подав заяву до міської ради щодо приватизації тут ділянки. У 2014-му дозвіл отримав. Невдоволені жителі звернулись відразу із зустрічною заявою до міської ради з вимогою скасувати рішення. Ми зареєстрували подібне звернення вже в міськраді, отримали відповідь, що на дану прибудинкову територію не планується жодної забудови. Фактично є підпис іще ДЯ і на одному, і на другому зверненні. Подальше громадські активісти нам підказали, що у нас уже на цій прибудинковій ділянці на початку 2014 року, тобто до нашого звернення, було виділено, вже зареєстрована приватизація на будівництво гаража – це 1 сотка. За планом у кадастрі гараж розміститься у притул до електрощитової та забере частину зеленої зони. Потрібно буде обрізати дерева і перенести лавиці. Зараз жильці збираються реєструвати ОСББ, тому віддавати прибудинкову територію у приватну власність категорично не згодні. А де наші діти мають гуляти? Ми випускаємо, діточки виходять, 3-4-річні тут граються, мами їх бачать, слідкують, навіть з дому можна дивитися, з балкона на дитину. І все. А тепер тут будуть гаражі, а ззаді будуть діти гуляти, чи як то має виглядати? Жильці також обурені, що жодна комісія сюди не приходила. Рішення ухвалили на осліп. Хоча під майбутнім гаражем розміщені газопроводи, а поряд знаходиться електричний стовп. У міській раді нам підтвердили – дозвіл такий надався. І у власника є повне право на будівництво індивідуального гаража у спільному дворі. На момент прийняття цього рішення, по тоді ж генплану 2004 року, там зазначена житлова забудова, багатоквартирна житлова забудова. У зонах багатоквартирної житлової забудови можна надавати земельні ділянки для індивідуальних гаражів. На даний час по діючому генплану і по діючому плану зонування, який у нас на даний час працює, там зазначена зона Г4. Тобто по зоні Г4 не можуть відводитися земельні ділянки під індивідуальне гаражне будівництво. Нині за новою містобудівною документацією на цій території можуть бути лише культурна та спортивна зони. Зводити гараж за правилами не дозволяється. Аби не виникало проблем із прибудинковою територією, юристи радять ужгородцям створювати ОСББ та приватизувати землю, яка фактично вважається спільним двором. А от скасувати вже видане рішення про приватизацію, зокрема і по вулиці Володимирській, можна лише через суд. Якщо матеріальну справу доведеться, що там, наприклад, були качелі, там була, наприклад, пісочниця, діти там гралися, це суд може врахувати, що це було в користуванні цього будинку, це було прибудинково. Якщо такого не було, суд буде вважати, що це не було прибудинково. Є плани поквартальної забудови, є фотографії, будь-які докази використовуються в судовому процесі. Схожа ситуація і на вулиці Швабській. Зараз ця територія служить місцем для парковки. Та вже невдовзі тут може з'явитися гараж. Отримати нових сусідів може і будинок побуту на Петефі. Тут за документами просто перед входом зона будівництва індивідуальних гаражів. Та навіть у сквері в новому районі поблизу алеї теж є заяви на розміщення аж 3 гаражів. Загалом у міській раді наразі розглядають близько 40 подібних заяв.
Більша частина, це десь 32 звернення, йдуть відмовою. Відмова обґрунтована, оскільки люди пишуть і на зелених зонах, і на тротуарах, в межах червоних ліній, які земельні ділянки для таких потреб не можуть надаватися. Але навіть якщо земельна комісія міської ради рекомендувала відмовити прохочам в отриманні ділянок під гаражі, останнє слово за депутатами. Поки проекти землеустрою ще не розроблені і не затверджені, тож усі згадані землі наразі все ще є спільною власністю городян. Як показує практика, на сесіях частина таких заяв завжди задовольняється. Оскаржити їх у суді після дозволу на приватизацію складно. Тому юристи радять ужгородцям, біля будинків яких хочуть встановити недоречні гаражі, відстоювати свої права до сесії, оскаржуючи такі заяви. У справі бійки в Короні ножа та підозрюваних поки не виявили. Про це під час брифінгу розповіли правоохоронці. Нині триває досудове розслідування. Жодної конкретики не повідомляють, кажуть, в інтересах слідства. На даний час слідчим відділом міста Ужгорода проводиться досудове розслідування за фактом хуліганських дій на приватній території у комплексі «Корона». На рахунок холодної зброї чи будь-якого предмета, подібного до ножа, на даний час слідчим відділом не було виявлено і знайдено. Ну, на даний час Рахімов і Богуславський мають статус потерпілих. Депутат Іван Волошин проходить у цій справі в якості свідка. Жодних підозрюваних досі не визначили. Загалом допитали більше 50 свідків, провели відтворення подій та слідчий експеримент. Окрім того, у справі конфлікту зі стріляниною на території Корони, який, нагадаємо, стався 18 травня, було вилучено відеокамер спостереження з площі Театральної у патрульних та очевидців. Інші подробиці поки не розголошуються. Більше того, якщо говорити про пана Богуславського і пана Волошина, вони являються обоє депутатами міської ради. Чинний кримінально-процесуальний кодекс передбачає, що повідомляють про підозру не керівник місцевої прокуратури і не процесуальний керівник, а керівник області. Тому нами буде вжито об'єктивних заходів для встановлення істини. З 1 червня в Закарпатській області введуть обмеження руху для транспортних засобів загальною масою понад 24 тонни або навантаженням на віз більше 7 тонн. Їздити головними дорогами області таким вантажівкам буде заборонено тільки вдень. Обмежувальні заходи вводять по всій Україні. Утилізуйте ртутні лампи відповідально. 3 дні з п'ятниці по неділю в Україні збиратимуть люмінесцентні лампи, щоб потім правильно переробити. Державної системи збору поки нема, а викидати такі світильники у звичайні смітники небезпечно. Всесвітня організація охорони здоров'я зараховує ртуть до токсинів, найбільш загрозливих для навколишнього середовища та здоров'я людини. Тимчасові пункти збору працюватимуть 27 травня з 13-ї до 21 години, 28 і 29 травня з 11 до 19. В Ужгороді адреса пункту вулиця Баб'яка, 7. Залишайтеся з нами, попереду йтиметься про таке. Коли будуть шкільні автобуси? Поки у місцевих бюджетах не знайшли грошей на закупівлю хоча б 20 транспортних засобів для заміни тих, які забрали в АТО. Секрет успіху книги у тандемі автора та видавця. Новий роман Дмитра Кишелі вже на прилавках України. Про особливості та ідею непересічної книги розкажуть наші журналісти. Як риби у воді, Закарпаття зібрало талановитих особливих плавців на великі змагання. На Закарпатті все ще не вистачає шкільних автобусів. З держбюджету на їх закупівлю формально виділили 26 мільйонів. Але поки придбати транспортні засоби не вдається, оскільки передбачене співфінансування. Тобто половину суми мають виділити із місцевих бюджетів, інакше використати іншу половину, державну частку, не можна. Катастрофічно не вистачає автобусів у гірських районах. 20 транспортних засобів із Закарпаття забрали в зону АТО. Вартість кожного – 1 200 000 гривень. Тож грошей, виділених із держбюджету, не вистачить навіть і на те, щоб замінити ці автобуси. А про придбання додаткових навіть і не йдеться. Місцеві органи самоврядування, коли їм
перекинуто було кошти освітньої субвенції для придбання автобусів, знайти 50% у місцевому бюджеті надзвичайно важко. На сьогоднішній день лише два райони, котрі нас інформують, що за результатами першого півріччя за рахунок надходжень до бюджету вони зможуть придбати шкільні автобуси. Генеральна репетиція. Напередодні останніх дзвоників у школах Ужгород перетворився на суцільний танцювальний майданчик. Вправно виконуючи рухи, 11-класники готуються до суботнього загальноміського свята випускників, виконуючи традиційний вальс. Загалом у 668 школах області останній дзвоник пролунає для понад 150 тисяч школярів. 13 тисяч закінчують 9 клас. Атестати про повну загальну середню освіту отримує понад 8,5 тисяч закарпатців, а 451 випускник претендує на нагородження медалями. Закарпатська книга українському читачу. Київське видавництво надрукувало нову книгу закарпатця Дмитра Кишелі. Роман «Колаж» – така собі спроба інтегрування західної літератури на загальноукраїнський ринок. Книга називається «Родаки» і в назві якраз і закладена головна ідея – єдності і родинності народу. Головний секрет видання – вдалий тандем письменника і видавця. Про цікаву співпрацю, закарпатський колорит і шанси закарпатських письменників побачити свою творчість на прилавках країни, розкаже Олександра Туранова. Книга почалась зі спогадів. Дитячих, далеких, живих. Слова лягали, історії переплітались, герої народжувались і помирали. Давно почуті розповіді від односільчан-мандрівників Дмитра Кишелі лягали чорнилом на папір. Розповідали всякі історії. Мене гнали спати, але я умудрявся залізти під стіл і слухати, що люди говорять. Кожен розповідав про цей світ, що він бачив. А ще дитяча уява десь домальовувала якісь містичні речі. Задум був простий – переказати побачене, поділитись пережитим, віддати надбане ціною досвіду і віку. Це як сповідь, це як спогади про дитинство. Тобто я знову ніби повернув собі той світ, який я прожив. Там дійсно переплелася і реальність, і містика, і фантасмагорія, і сатира, і гумор, і трагедія. Коротше кажучи, таке, як є життя. Записи з чернетки потрапили до рук київському видавцю. Читання написаного Дмитром Кишелею надихнуло, розчулило і насмішило. Василь Теремко у черновиках побачив ще більше. Пірнув між рядками ще глибше. Взяв майже кожну історію. Відредагував, доповнив, осягнув і впорядкував, створивши цілісний сюжет, у якому переплелись стихії і почерки, аби окреслити екзотику нашого краю. Я коли читав про це, чесно вам кажу, мурашки по спині бігали. І коли я дочитував цей фрагмент, плакати хотілося, і сльози були на очах. Але дуже часто я сміявся, редагуючи цей роман. А вже коли дочитав кілька разів, я зрозумів, що в цій структурі можна побачити іншу структуру. Можна підсилити роман за рахунок його структури. Спільними зусиллями народилась книга. Потужна і легка. Для глибокого і відпочинкового читання. Читання у будь-якому віці і настрої, де кожен зможе знайти себе. Або у Митрику, який правду розуміє по-своєму. Може у бабі-фіскарошці з усією її жартовністю заради близьких. Чи вчителеві панові Фейсі, надломленому жорстокістю життя. Книжка охоплює фактично за характерологічним, за втіленням характеру, вона охоплює різні вікові категорії. І там є такий глибочезний психологізм. Цей психологізм як загальне уявлення психології, яке пропущено через кожен народний характер. І разом з тим вибрали таку цікаву рису нашого регіону, як поліетнічність. Видавець з Києва «Made in Закарпаття» видає вперше. Але перечитав нашого чимало. Переконаний, колорит краю, мови та звичаї мають знати в усій країні. І планує цим зайнятись серйозно. Є задум сформувати проект інтегрування літератури закарпатських авторів в український простір. Бо що відбувається? В Україні добре знають тих, хто живе в Києві, трошки краще знають тих, що живуть у Львові. Але, в принципі, цілісного сприйняття української літератури в Україні нема. Книга «Родаки» вже продається і на ужгородських прилавках, і у книжкових магазинах найбільших міст країни.
Статистика останніх років показує, українці стали читати менше. Лише кожен десятий житель країни читає щодня. Ще 17% читають не частіше одного разу на місяць. А 42% зізналися – не читають книжок взагалі. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали в закарпатців, як часто читають вони і, зокрема, яких закарпатських авторів знають. Дивимося. Читаю не дуже часто, час не дозволяє. Знаю Христину Кирету, улюблена письменниця, моя вчителька. Василя Вароді знаю. Ну, Гренджу Донського читала. Дуже мені подобається. Фактично щодня читаю, але здебільшого зарубіжні твори. А з закарпатських? Юрій Чорі, Петро Скунц. Дмитро Кишеля, Іван Петровський. Василь Густі, Василь Вароді, всі цікаві закарпатські письменники. Потім оцей джинсова збірка, джинсове покоління. Я люблю читати, мій улюблений жанр – це детективи і пригодницькі історії різні. Але, на жаль, я на Закарпатті, тому закарпатських не знаю. Гаврош Олександр – дуже цікавий дитячий письменник. Потім Дочинець, то взагалі… Один з найкращих, на мій погляд, Мідянка, цікавий письменник. Читаємо багато, але часу вистачає лише на наукову літературу. Ой, раніше я дуже багато читала, а зараз дуже поганий зір, так що вже мало. А з раніше, із старих, кого? Потушняка, Довгоша, Скунця я знала особисто. На 2 дні до Ужгорода приїхали найкращі плавці України. Спортсмени особливі, мають фізичні обмеження на суші, а от у воді почуваються наче риби. І дистанції у басейнах долають не гірше за професіоналів. А за силою волі і старанням, напевно, останні їм навіть поступаються, каже Анатолій Костюх. 50 метрів брасом, 100 на спині та 200 вільним стилем. Ці та інші дистанції нині підкорювали особливі спортсмени з різними вадами. Кожен із них у воді себе почуває краще, ніж на суші. Тому в гонитві за кращим результатом киянин Олексій останні 3 тижні провів у басейні. Іноді бувало, що тренування кожен день в неділю. І тренування більше години. Але зазвичай тренування десь так 4-5 разів на тиждень. Але мені здалося, що проплив не дуже погано. Хлопець сором'язливий і на камеру про свої успіхи розповідати багато не став. Але ми знаємо, що Олексій – один із кращих серед 11-річних юнаків. Тим паче пливе він тільки за допомогою рук. А от його мама, навпаки, про успіхи свого плавця готова багато розповісти. Каже, на таких змаганнях її син в першу чергу перемагає сам себе. І от такі змагання, от такі збори, вони допомагають людям мати погляд сміливий, хоробрий, впевнений в собі. Я думаю, що це дуже важливо. Це найважливіше. Не те, хтось якийсь з яким часом переміг, а той, як він в собі щось переборов. Свій рецепт успіху у вихованні справжніх спортсменів серед дітей з ураженням опорно-рухового апарату та інших вад має кожен тренер. Але всі вони, попри особливості юних спортсменів, неухильні й суворі. Тактику тренери обирають різну, але є одна спільна риса. Поблажок на тренуванні не дають ніколи й нікому. Наприклад, я думаю, що багато тренерів паралімпійців, вони не сприймають своїх дітей як інвалідів, по першу чергу. Тобто ми відносимось до дітей так, як до здорових відносяться. І такі ж самі до них вимоги, як до здорових. І це приносить свої плоди, так би мовити, свої результати. Тобто ми вселяємо в них надію і віру в те, що вони можуть все. Найкращим підтвердженням є заплив одного з учасників на 50 метрів. На думку пересічної людини, він без сторонньої допомоги не зможе. Однак сам хлопець і його рідні з цим не погоджуються. Як винагорода – оплески присутніх.
Ужгородський відкритий турнір з плавання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями зібрав біля 150 справжніх борців з усієї країни. Є і учасник зі Словаччини. Його тренер запевняє, пропустити змагання із нашими спортсменами просто не мали права. У нас є один інвалід в клубі, який плаває із нормальними дітьми. І ми ходимо по Словакії і по Венгрії на заводи, тому що потрібно йому час заплавати, щоб він себе достав вище. Подібні заходи в обласному центрі проводяться відносно рідко. Поки, бо як запевняють організатори, при належному фінансуванні та бажанні Ужгород має всі шанси приймати великі міжнародні турніри. Такими були інформаційні деталі середи, а я нагадаю, що наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре, бережіть себе!